Кринички. Біля адмінбудівлі вишикувалась черга. Люди чекають, поки водій відкриє борт. У вантажівці 28 піддонів, в кожному по кубу деревини. Під'їжджають легковики з причіпами, тракторці. Починається розвантаження піддонів. Селяни чекали на цей вантаж. Дуже необхідно, тому що в нас дров немає, лісів тут у нас немає. Так що дуже цей вопрос, дуже газ дуже дорогий, не потягне кожен, бо зараз посокращали і заробітні плати. У кого зовсім немає, і приїжджих нас багато теж тут є. Опалюємо хату, всі почти дровами, і їсти готовим на плиті. Про логістику між Швецією та українськими криничками розповідає Роман Волков, який і займався цією доставкою. Этот ручеёк, который начинает идти со Швеции, будет идти, наверное, большим уже таким мощной рекой, которые будут доставлены в течение этого месяца сюда, в громаду. Общий объем дров, который должен доставить со Швеции, это где-то 1500 кубов. На сегодня это первая машина, которая пришла, и надеемся, что это все завершится к концу этого месяца. На логістику пішло 4 дні, говорить Роман. На підготовку близько 5 місяців. Машина вышла со Швеции, перешла через Балтийский пролив, шведская машина, через Балтийское море на пароме. В Гданьске была перегрузка на украинскую машину, и уже машина украинская на четвертый день пришла сюда, в Кринички. В піддонах сосна. Першу партію роздадуть в залежності від кількості людей у дворі. В середньому це 1-2 куби. На території Степовської об'єднаної громади на даний момент знаходиться більше 2500 тимчасово переміщених людей, які на даний момент приїхали до нас з Херсонської області, із Запорозької області, з Мелітополя, а також і з Миколаєва, і Одеської області. Вантажівку розвантажували трохи більше години. Наступну очікують за кілька днів. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщини.